Володимир Тихович із Чорткова, що на Тернопільщині, автор майже 30 тисяч світлин, які відображають визначні місця та історичні пам'ятки рідного міста. Професійно почав займатися фотографією 15 років тому, розповідає чоловік. За цей час освоїв сучасні види фотозйомки. Чортків – це є своєрідне таке місто, воно має своєрідну таку архітектуру. Одне з них – це є наш костел, домініканський костел. Я один з перших показав цей костел зверху, з висоти пташиного польоту. До того часу ніхто не знав, що цей костел зверху має форму хреста. Ще й крім того, покриття цього костелу викладене в формі вишиванки. Та ж сама ситуація з Чортківським замком. Я також його почав показувати з висоти пташиного польоту. Я почав фотографувати наше місто з різних точок. Це одна з культових споруд Чорткова – церква Вознесіння Господнього, яку сфотографував Володимир Тихович. Вона збудована 1630 року, розповідає фотохудожник. Вона повністю дерев'яна, вона не збудована без жодного цвяха, без жодного металічного скріплення, повністю дерев'яна. Вона також свій час визнала під час воєн, під час нападів, також визнала, була частково руйнування, але все ж таки вона відбудована з дотриманням всіх пропорцій, яких були раніше. А це одна з улюблених локацій, каже фотограф. Звідси Чортків видно, як на долоні. Щоразу через фотооб'єктив бачить його по-новому, розповідає Володимир Тихович. Мені мій товариш, він теж людина творча, він скульптор, теж творець. І він от на ювілеї моєму сказав таку коротеньку таку фразу – дивись і побачиш. І дійсно, треба бачити, треба дивитися, вдивлятися, і тоді ми побачимо те, що ми хочемо бачити. Навіть більше. Фотороботи Володимира Тиховича експонувалися в Україні, Польщі, Чехії. Нещодавно фотохудожник презентував у Чорткові ювілейну авторську виставку «З природою на ти». В дикій природі я себе почуваю вільно, спокійно, там можна відпочити, душею відпочити. Дуже часто ми ходимо ми один попри одного, ходимо ми тими ж самими стежками, тими самими місцями, але не помічаємо простих, звичайних речей. Я старався через цю виставку показати людям ту родзинку нашої місцевості. Інколи, щоб зробити світлину, треба запастися неабияким терпінням, каже Володимир. Якщо ми їдемо десь на дику природу, там чи якісь олені фотографуємо, чи ще щось, можна сидіти там десь в схованці, спостерігати, щоб чекати, поки прийде на то місце отой звір. Бувало, що півдня вичікував, щоб сфотографувати групу тих самих оленів. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.